Олена Шкаврон, Наталія Шейн. Смугастий стрілець. Зі збірки «Експедиція за дивовижними тваринами». Дивно, скільки тварин і птахів навкруги, усі якось кумедно розмовляють. Змії тутешні, мадагаскарські листоносі, шиплять. Мавпи верещать, як скажені. І лише ми, смугасті тенреки, спілкуємося зовсім інакше. Цікаво, хто ще, так як ми, здатен видавати звуки за допомогою своєї шуби? Може, та куца мангуста? Куди їй? На що придатна та шуба, у якій жодної голки нема? Ой, здається, хтось іде. Он листя затріпотіло. Чи то вітерець? Схоже, все тихо, як і має бути. Ми, смугасті тенреки, найчемніші тварини Мадагаскару. Ніколи не вчиняємо гамору. Мангуста. Звідки вона взялася? Друзі, де ви? Дехто шусть у кущі, а хтось навіть на дерево видерся. А я залишився тут сам самісінький. Тільки не лякатися. Хто перепудився, той програв. Хижачка повільно наближається. Мабуть, уже уявляє, як обідає мною. Бррр. Ну, добре, підходь ближче. Ще ближче. Зараз дізнаєшся від смугастого тенрека, на чому світ стоїть. Не гаєте ані миті, зайняти бойову позицію. Раз! І я скрутився клубочком. Два! Нахиляю голову та цілюся голками в супротивника. Три! Різко смикаю головою. Голки, немов стріли, летять у мангусту. І хто там заскиглив жалібно? Що, смачний обід із тенрека вийшов? Отож, бой воно. Гей, куди ти тікаєш, хижачко? У мене для тебе ще багато стріл залишилося. Утекла. Ну, добре. І я собі піду. Треба друзів наздогнати та розповісти всім, чому в моїй шубі голок поменшало.